до контактного центру системи безоплатної правової допомоги, звертається з питанням щодо відмінностей між спадковим договором і договором довічного утримання. Відповідно до спадкового договору, одна сторона, вона називається набувач, зобов'язується виконувати розпорядження іншої сторони, відчужувача, натомість після смерті останнього набувач отримує у власність його конкретно визначене майно. Відчужувачем може бути фізична особа, один з подружжя, подружжя – інша особа. У той час як набувачем може бути як фізична особа, так і юридична особа. Іншими словами, виконувати зобов'язання розпорядження по договору може фізична особа, це може бути сусід, родич тощо, а може виконувати зобов'язання підприємство, установа або організація. Розпорядженням може бути вимога вчинити будь-яку майнову або немайнову дію, як до смерті відчужувача, так це може бути і після смерті відчужувача. Спадковий договір у обов'язковому порядку посвідчується у нотаріуса та реєструється у спадковому реєстрі, а на майно, яке є предметом договору, накладається заборона відчуження і власник уже не зможе його ні продати, ні подарувати. Набувач може розірвати спадковий договір у тому випадку, якщо доведе у суді, що розпорядження не може бути виконано, а відчужувач може розірвати договір у тому разі, якщо набувач не виконує розпорядження. У свою чергу, договір довічного утримання передбачає, що відчужувач передає у власність набувачу квартиру, будинок або інше нерухоме або рухоме майно, що має значну цінність, а набувач, у свою чергу, забезпечує довічний догляд та утримання відчужувача. Що стосується відмінностей між цими договорами, то спадковий договір передбачає виконання будь-яких майнових чи немайнових розпоряджень відчужувача, передбачених договором. У тому числі, як договір довічного утримання передбачає саме догляд та утримання відчужувача. Як наслідок, згідно спадкового договора, у відчужувача не виникає ніяких податкових зобов'язань, оскільки він не отримує грошових надходжень. А якщо договором довічного утримання передбачена сплата грошової допомоги, то відчужувач зобов'язаний її задекларувати і сплатити податок відповідно до Податкового кодексу України. Наступною істотною відмінністю між цими двома договорами є те, що згідно спадкового договору набувач отримує майно у власність лише після смерті відчужувача, а договір довічного утримання передбачає, що майно переходить у власність набувача від відчужувача одразу під час реєстрації договору.